Займатися саморозвитком заохочують жінок у Черкасах. На щорічному фестивалі «Красава» їм розповідають правила духовного, кар'єрного та фізичного росту. Прикметно, що секретами власного поступу з ними ділилася зіркова гостя, яка є сама яскравим прикладом успішної жінки. Чому навчали черкащанок спеціалісти, розповість Галина Мазур. Лідія вже не вперше на жіночому фестивалі. Дівчина активно відвідує різноманітні лекції та тренінги із саморозвитку. Вона переконана, що представниці прекрасної статі повинні бути не лише красивими, але й розумними. Це жіночий фестиваль для наших жінок теперішніх, щоб вони цю інформацію як губочки питали, того, що ми зараз формуємо наше суспільство і тим паче жінки. Організатори пропонують черкащанкам три основні тематичні сектори. У першому розкривають секрети бізнесу та вчать, як розпочати власну справу. Лектори другого сектору розповідають про стосунки між чоловіками та жінками. Вчать виховувати дітей і не лише. Третій сектор дає необхідні знання із догляду за власним тілом та здоров'ям. Лектори – це відомі та успішні київські та місцеві особистості. Сьогодні ми з дівчатами будемо навчатися тому, як включити свою кнопочку харизми. Не одну, а нащупати різні цікаві інструменти, як робити так, щоб сприймали окружаючі люди тебе як яркий світ, як істочник радості, щоб притягувались к тебе бізнес-ідеї, щоб притягувались к тебе события інтересні. Цього разу зірковою гостею фестивалю стала українська акторка та телеведуча, мати п'ятьох дітей Сніжана Єгорова. Вона поділилася з жінками секретами успіху сучасної леді, розповіла про власні переконання та життєву філософію. Вот если, ну, как бы не обнуляться, не убирать вот эту вот энергетику, ну, тяжело, потому что, ну, поверьте мне, вот я вам серьезно говорю, я работаю 20 лет с людьми, у нас большое количество негативных энергий, а ну мы артисты, мы как антенны, мы это чувствуем, все это снимается, ну то есть как бы я иногда даже бывает, что не выезжаю в город, когда я чувствую вот такие периоды негативных накоплений. Я просто еду по городу, и у меня начинают вот так вот в машине трясти, потому что вот эти вот энергетические потоки, вот эта злоба, ненависть, агрессия от людей, вот это все, я прямо, оно вот мне все, знаете, входит в меня. Організатор фестивалю Ольга Дєрська запевняє, що їхня команда буде рости і щоразу запрошувати професіоналів та цікавих особистостей. Головне, аби аудиторія була відкрита до самоудосконалення. Люди не привикли к этому услуге. Мне кажется, я взращиваю какую-то культуру потребления данной услуги. Они приходят, они не понимают, что им здесь делать. А у нас здесь куча выставок, масса разных консультаций. Можно получить бесплатные консультации абсолютно на разные темы. Поэтому я ожидаю от людей, что они поймут, что это за продукт, и смогут взять по максимуму от того, что им предлагают. Галина Мазур, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин.